Останнім часом на Севлющині, а більше у селищі Кіральгазі, Королево, помітно активізувалися науки в галузях історичного краєзнавства та народознавства. Це пов'язано із намаганням наших односельців Чура Володимира, Чухран Михайла, Міговки Івана, Палька Володимира, Шарканя Василя, Густія Василя, Григі Миколи відродити свою історичну пам'ять, тобто відчувати себе не окремо від історії, а спадкоємно з нею зрозуміти себе як синів, предків в історичному просторі і часі. Сам об'єкт є дуже цікавий з огляду на свою історію побутування, оскільки Євангеліє мало бути завжди пошатно виглядати, мало бути займало завжди пошатне місце і було серед огляду людей. Тому є ймовірність того, що чому його, власне, замінили управу і змінили його зовнішній вигляд на той, котрий ми спробували відтворити уже в стінах Академії друкарства. Це є елементи збереження з конструкції книги, з конструкції оправи, яка належала, власне, даному об'єкту, той, що зберігається в музеї. Свято в Королеві, свято в Закарпатті. І ми цією акцією відзначаємо 615-ту річницю цього нашого прекрасного артефакту духовного. Як ви вже чули, я долучився до цього проєкту вже на завершальній його стадії. Хоча це не можна так сказати, бо робота над ним буде продовжуватися. Мета, яку перед собою ставили дослідники, науковці, які працювали, власне, йде до виконання, а вона була перш за все спасти сам артефакт, саме королевське Євангеліє, саме королевське, не королівське. Рідне село є по-особливому незрівнянним і неповторним для нас і тим, що саме тут, 1401 року, Станіслав Граматик переписав 4 Євангеліє, відоме під назвою Закарпатське або Королівське Євангеліє. Цінність його полягає в тому, що на його сторінках знайшли відображення характерні риси української мови 14-15 століття. А також у Королеві в першій половині 16 століття жив і творив Бенедикт Комнаті, угорський гуманіст, який переклав угорською мовою першу частину Біблії, яка була 1533 року надрукована. Це видання – перша друкована книга угорською мовою.